мы запускаем самого большого воздушного змея с турецкой делегацией. Как оказалось, змея запустить нелегко, и с первой попытки у нас не получилось. Конкурсну роботу «Мирне небо над Трихатами» створили учасники дитячої телестудії Миколаївської школи номер 19. Вони самостійно знімали відео та монтували його. Ми пройшли завдяки нашим дітям. Завдяки нашим дітям, тому що наші ідеї – це ідеї. Але наші ідеї трансформуються через їх світогляд, через їх емоції, через їх участь. Через те я завдячна тим дітям, які бажають бути головними діячами і в головних ролях тих сюжетів, які ми знімаємо. Під час зйомок сюжету учасники зіштовхнулися з мовними бар'єрами. What is your name? My name is Jan Grutteurink. Where are you from? I'm from the Netherlands, Holland. Thank you for you being with us and you helped for us and we could hold it. Okay, this is my first time in Ukraine and it's very nice. The people are very nice. The country, the size of the country is very nice. Yeah, this is my first time. Yeah. It's so good. Ukraine is so beautiful, yes? Yes, in many ways is Ukraine beautiful, but it is a land with growing. It must growing. Thank you for interview. Goodbye. Okay. And your name is? Artem. Okay, Artem. Good. Одне з випробувань було спілкування з людиною із Нідерландів, так як він не розмовляв на українській та російській мові. Я з ним розмовляв на англійській мові, і це був перший раз, коли я використав свої знання англійської. Це було дуже складно, тому що, як я казав, це був перший раз. Але, на щастя, він мене зрозумів, і ми дуже тепло поспілкувались. Шкільна телестудія існує 10 років. Тут учні створюють власні творчі проекти. На початках шкільне телебачення мало основної цілі – це створити шкільну відеотеку, а також синхронізувати шкільне життя. А потім із такої нарізки новин вийшов формат «Доброго ранку, школа», в якій ми розповідаємо про наших учнів, про наших в хорошому сенсі слова героїв дня, про досягнення, а також створювати імідж школі, розповідати батькам про те, які успіхи мають їхні учні. А також шкільне телебачення – це таке позитивне середовище, в якому збуваються мрії дітей. Адже багато хто мріє в дитинстві, а також в різному віці знятися в кіно, щоб його показали десь на якомусь каналі. І тому я б сказала про те, що наше телебачення – це місце, де збуваються дитячі мрії. Головна мета відеосюжету про Трихати – показати мирне та щасливе дитинство. Повітряні змії, ми вибрали це, тому що вони олицетворяли мирне небо, то що вони літали спокійно, плавно та нерухомо, і всі могли бачити те, що змій у блакитному небі, там, де нема сірості, там, де нема нещастя, і те, що ми маємо цінити це. Участь у фестивалі «Дитятко» взяли 1088 учасників з 91 країни світу. Миколаївські школярі увійшли до п'ятірки кращих у номінації «Мирне небо». У вересні учасники поїдуть до Харкова, де дізнаються про результати. Там буде дуже багато майстер-класів, там буде дуже багато творчих зустрічей з людьми, які дуже багато чого вже вміють у цій сфері. Ми будемо там набиратися досвіду і будемо про це розказувати нашим глядачам, тобто учням нашої школи та їх батькам. У вересні серед учасників оберуть по одному переможцю в 15 номінаціях. Автори кращих робіт матимуть змогу політати на літаку та гвинтокрилі Харківського аеродрому. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.